заспокоєння нашої громади. Питання, що вирішується підрозділами територіальної оборони, органами державної влади, органами місцевого самоврядування, відповідно до своїх завдань, вирішується і планово виконує всі завдання, поставлені Верховним Головнокомандувачем, Головнокомандувачем Збройних сил України, відповідно, командування сил територіальної оборони за моїм напрямком. І питання, пов'язане щодо нагнітання інформаційної складової, яка в засобах масової інформації поширюється, відповідно, потрібно її фільтрувати і обмежити вплив на населення. Від себе я хочу завірити вас, що з нами робиться все для того, щоб виконати завдання за призначенням.